Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу розповісти про найбільш розповсюджені схеми шахрайські працевлаштування українців в Данії. Сьогоднішнє відео буде для тих, хто не знаходиться в Данії, але збирається їхати сюди на заробітки. Як не стати жертвою сучасного трудового рабства? Перша схема проста, як двері, і стара, як світ. Вас запрошують до Данії працювати за безвізом, за картою поляка, за робочою візою або навіть прихистком, виданим в іншій країні. Всі ці схеми працевлаштування нелегальні. Для того, щоб працювати в Данії, вам потрібний дозвіл, виданий Данією. Мова йде або про прихисток, ми його називаємо SL1, або про робочу візу. Все інше є незаконне. В чому шахрайство полягає? Та в тому, що якщо ви приїхали і почали працювати незаконно, то ви нелегал, вам загрожує депортація. І відповідно з вами можна робити що завгодно. Вам можна не платити, вас можна змушувати перепрацьовувати і не платити вам за понаднормові, вас можна дурити зарплатою, не давати обіцяного і так далі. А от поскаржитись ви нікуди не зможете, тому що ваша провина в серйозніше, ніж провина роботодавця. Тим більше такі роботодавці свідомо полюють на наївних українців, і навіть переписку вони з вами будуть вести від імені якогось лівого аккаунту з підставним ім'ям і підставною світлиною на аватарці. І навіть оці скріншоти, які ви матимете про переписку, про домовленості з роботодавцем, ви не зможете використати у якості доказів, тому що цей пан буде казати, що він вас не знає. Ну або ж він просто скаже, що ви його надурили і говорили, що у вас є всі необхідні документи, а ось потім з'ясувалося, що ви нелегал, і він з вами не хоче мати справу. Ну і за таку річ вам загрожує депортація. Якщо ви кудись поскаржитеся, і вам доведеться зізнатися, що ви працювали в Данії нелегально. Чому це обов'язково розвод, коли вам кажуть, що давай приїзди і працюй нелегально? Тому що зараз доволі просто отримати прихисток. Перед вами офіційна сторінка Данської міграційної служби. Тут є інформація українською мовою для тимчасово переміщених осіб з України. Ви можете самостійно заповнити всі документи, безкоштовно отримати такий прихисток. Тому, якщо людина вам каже щось інше, що вам не потрібен окремий дозвіл на роботу в Данії, або просто тримає вас в інформаційній ізоляції, нічого не каже, каже, давай, давай, приїжджай, та все буде гаразд, то це означає, що людина хоче вас загнати у таку ситуацію, де ви будете нелегалом і тому ви не зможете нікуди поскаржитись. З якою метою це потрібно цій людині, вам можна лише тільки здогадуватися. Наступна шахрайська схема полягає в тому, що роботодавець вас запрошує до себе, надає житло, обіцяє допомогти з оформленням візи, і взагалі вам ні про що думати не треба. Дуже часто це ще супроводжується додатковою схемою в плані того, що якась фірмочка вам обіцяє посередницькі послуги, вам потрібно за таку вакансію заплатити. Ну, в договорі з фірмою буде вказано, що ви платите не за вакансію, а за інформаційні послуги. Знову таки, вся офіційна інформація є на сайті New і Denmark, де ви можете знайти, як вам подати, на що подати, які документи потрібні і так далі. Також ви можете зайти на мій канал, де багато вже відео, є цілий список про те, як отримати особливий статус переміщеної особи. Тут є також відео про ваші права і обов'язки, є окремий плейліст про роботу і так далі і тому подібне. Тобто багато інформації є у вільному доступі. Але ж чому ж полягає шахрайська схема, коли вам надають житло? Ніби ж це так класно. А от в чому справа? Коли ви приїжджаєте до Данії на прихисток, ви маєте заповнити заяву і там вказати, в якій комуні ви бажаєте, щоб вас поселили. Але, на жаль, це така жеребйовка, і гарантії, що вас поселять саме до тієї комуни, куди ви захотіли, немає.
Але якщо ви вкажете, що у вас такі-такі комуні, є житло, є робота, то тоді більш буде схильності надати вам саме бажане. І ось тут дуже критичною помилкою буде вказати, що у вас такій-такій комуні є не лише робота, а ще й житло. Тому що коли вас розподіляють до якоїсь комуни, ця комуна зобов'язана вам запропонувати соціальне житло і надати соціальні виплати на той період, доки ви не знайдете роботу. Але житло вам пропонується лише один раз. І якщо ви в заяві вказуєте, що ви будете проживати у роботодавця, то відповідно більше комуна житла вам пропонувати не зобов'язана. І от на цей гачок дуже багато ловиться українців, на жаль. І відповідно, якщо ви не маєте адреси у цій комуні, то ця комуна не зобов'язана вам надавати і соціальні виплати. Що відбувається на практиці? Людина пише заяву, що я хочу жити в такій комуні, в мене там є робота і житло. Ну, шикарно, ось тобі дозвол на проживання в такій-такій комуні. Людина приїжджає, її селять в якийсь барак чи якесь дешеве житло, яке знаходиться біля об'єкту, де людина працює. Дуже часто це ще супроводжується тим, що роботодавець взяв на себе усі клопоти з оформлення дозволу на проживання, а сам українець перебуває в такому інформаційному вакуумі і не знає ні своїх прав, ні куди йому бігти, ні до кого звертатися, взагалі нічого. І потім людина працює кілька місяців, зарплати немає. І потім з'ясовується, що роботодавець не має наміру платити цю зарплату. Роботодавець може казати, що він збанкрутів, що в нього немає грошей і так далі. І українець боїться з'їхати з цього житла. І є випадки, коли люди продовжують місяцями працювати без зарплати, тому що бояться опинитися на вулиці. Житло прив'язано контрактом до робочого місця. Якщо ти звільняєшся, то давай з'їжджай із житла. Але звернутися до комуни і попросити житло ви вже не можете, тому що на початку ви зробили оцю помилку через незнання та відмовилися від житла. Особливо, якщо ви ще десь позичили грошей для того, щоб заплатити за консультаційні послуги посередника, то ще це додатковий важіль, чому ви хочете залишитись цього роботодавця і все ж таки відпрацювати витрачені гроші. На жаль, такі схеми також існують. Для того, щоб не потрапити в таку схему, я вам раджу ознайомитись зі змістом хоча б мого каналу, але ви можете також пошукати офіційну інформацію і ось тут, на New Denmark. І взагалі приїзд до Данії я вам раджу розпочинати з табору Санхольм, де працюють волонтери, які вам все розкажуть, все вам допоможуть заповнити, і вам за це платити буде не потрібно. Потім вже, коли отримаєте дозвіл на проживання, вже тоді шукати роботу. Третій різновид шахрайства – це, знов-таки, незнання українцями власних прав та обов'язків. І, відповідно, цей тип шахрайства заснований на тому, що ви нічого не знаєте про податкову систему Данії. В Данії заборонено виплачувати зарплату на рахунок, який не знаходиться в Данії, тобто на іноземний рахунок, або платити зарплату готівкою. Роботодавець зобов'язаний виплачувати вам зарплату лише на данський рахунок. Але жодний данський банк не відкриє вам рахунку, доки у вас немає так званого CPR-номеру. CPR-номер в Данії – це, як в нас в Україні, ідентифікаційний код. А такий код ви отримуєте лише від міграційної, коли вашу справу буде розглянуто. В чому ж полягає шахрайство? А в тому, що прихисток дає унікальне право починати працювати з дня подачі. Якщо мова йде про робочу візу, то приступати до роботи ви маєте право лише коли ви вже отримали від Сірі, це орган, який видає робочі візи, положительну, тобто позитивну, вибачте, відповідь, і вам дозволили працювати. Але якщо ви подалися на прихисток, то працювати ви маєте право з першого ж дня.
чому шахрайство? В тому, що роботодавець вас переконує, ось давай, приїжджай і починай одразу працювати, ось ми одразу подамо на прихисток. Знову-таки, недобросовісні роботодавці починають щось мухлювати, вони намагаються, щоб все листування з міграційною йшло через них, вони записуються у посередники, щоб ви дали на них довіреність, щоб всі відповіді приходили на їхнє ім'я. І потім вони якось так забувають вам повідомити, що ось твій дозвіл вже готовий. Або ж ви сидите і чекаєте на свій дозвіл, ну хоча б місяць. Ось ви бачите, що тут середній термін розгляду справи 35 днів. Тобто, принаймні місяць ви встигнете пропрацювати. За цей час роботодавець вам каже: я не можу тобі виплатити зарплату, тому що в тебе немає податкової картки, в тебе немає CPR номеру, в тебе немає банківського рахунку. Давай дочекаємось, доки твої документи прийдуть. Ну, знов-таки він може трішечки заморижувати, не повідомляти вам, що ваша відповідь вже прийшла, а може повідомити одразу, але в будь-якому разі, коли ви вже отримаєте ваші документи, з'ясовується, що роботи для вас немає, і вас просять залишити робоче місце. Насправді ви можете самостійно отримати податкову картку і замовити CPR номер не через міграційну, а через податкову службу Данії. Зараз перед вами офіційний сайт данської податкової, яка називається SCAT, і тут є інформація українською мовою. Тут можна знайти, як оформити податкову картку самостійно. Якщо ви заплутаєтеся, в мене на каналі є плейліст, який називається «Все про податкову систему», і там ви можете знайти відеоінструкцію, яким чином ви можете подати заяву на отримання податкової картки. Далі, наступний тип шахрайства полягає в тому, що роботодавець – професійний банкрут. Є такі фірми, на жаль, які створюються з метою саме викачати побільше грошей, а потім оголосити себе банкрутом. Як такого роботодавця вивести на чисту воду? Ось тут є перед вами сайт, це офіційний реєстр всіх юридичних осіб, які в Данії мають офіційний статус. Ну, я ввожу назву однієї фірми, в якої сумна історія. Я просто знаю, що власник вже кілька разів попадався на тому, що він набирає кредитів, а потім оголошує себе банкрутом. Але коли мова йде про працевлаштування українців, то тут вас беруть на роботу, бере від клієнта, від замовника гроші, власник. Ви починаєте працювати, через пару місяців цей власник оголошує себе банкрутом. Так, або він ще вас може кілька місяців мурижити, казати, що немає грошей, немає грошей, а потім бац і оголошує себе банкрутом. І все, ніякої зарплати він вам не дає. А потім через 2 тижні він відкриває нову фірму, яка займається такою ж самою галуззю, як і попередня, і продовжує викачувати гроші з клієнта і шукати собі вже нових жертв для розводу. І нічого ви з цим зробити не зможете. На жаль, в Данії відсутнє законодавство, яке б забороняло банкрутам відкривати нові фірми, які займаються тим самим, чим і попередні. Ось тут ми можемо подивитися алгоритм. Так, ми перевірили вже, що тут можна на цьому сайті ввести назву вашого роботодавця, а потім натиснути на оцю кнопку Go to Vexable і вам покаже сторінку цієї фірми. Ось тут ви можете поперекладати різні імена. Тут є он директор, засновники, власники, реальний власник і так далі. Ось давайте цього пана оберемо і подивимось, чим він займався. Коли ми переходимо на сторінку особи на цьому сайті, то ми можемо побачити всі фірми, до яких ця особа мала відношення або була засновником, співзасновником, власником, директором і так далі. І ось ми бачимо, що в цього пана вже
Є чотири фірми, які закрилися, і ось тут, наприклад, одна була закрита внаслідок банкрутства, інша була також примусово закрита внаслідок якоїсь декларації. Так, про що мова там йшла, незрозуміло. Але можна подивитися сумну історію. Повірте мені, у такий професійний банкрут, який весь час створює нові фірми, саме з шахрайської схеми, буде мати дуже довгий оцей список неактивних відносин. Ну, тут вам знадобиться покуперсатися, і також, якщо ви не знаєте данську, а скоріш за все, ви її не знаєте, якщо ви тільки їдете до Данії, ще і Google Translate. Але при бажанні ви можете шахрая вивести на чисту воду. І останній доволі таки розповсюджений тип шахрайства полягає в тому, що з вас видурюють ваш електронний підпис. Тут варіантів може бути безліч, можуть з вас просити як сам електронний підпис, нібито для того, щоб допомогти вам з якимись оформленням якихось документів. Але зауважте, що в Данії цей електронний підпис, який називається MID-ID, ви не маєте права нікому надавати. Ну і ніхто, включаючи вашого роботодавця, не має права у вас його вимагати. Також може бути такий підвид такого ж самого розводу, що вам пропонують саму якусь схему. Наприклад, оформити на вас кредит, оформити на вас якусь фірму або автівку власника, або щось іще. Були випадки, коли такі шефи, шахраї оформлювали автівки на українців, потім їздили як козли, і українцям приходили штрафи, або ж вони не проходили технічний огляд вчасно, і також штрафи приходили на ім'я українців. Також були випадки, коли на ім'я українців реєстрували і банківські рахунки, і якісь підставні фірмочки, які мутили з податками, і так далі, і тому подібне. Тобто це може проходити як з вашого відома, коли вам кажуть, давай ми на тебе щось оформимо, так може бути і що це станеться за вашою спиною без вашого відома, тому що ви надали інформацію про ваш електронний підпис вашому роботодавцю. Є навіть такий випадок, який я чула від моїх подруг, волонтерок, які працюють з українцями, надаючи їм консультаційні послуги саме в сфері трудових конфліктів, коли роботодавець оформив на одному банківському, є такий ресурс Lunar Bank, це виключно онлайн-банк. І ось роботодавець цьому банку оформив рахунок на українця і нібито відраховував йому зарплату. Тобто по документах українець отримував гроші, все було гаразд, але ці гроші знімав роботодавець. Тому в жодному разі не надавайте оцю інформацію або будь-яку іншу персональну інформацію вашому роботодавцю. Ви зобов'язані, наприклад, надати CPR-номер, це ви можете надати, але роботодавець несе відповідальність за те, щоб він не зловживав цим номером. Але ваш електронний підпис – це ваша приватна власність, і якщо хтось заволодів інформацією чи доступом до вашого електронного підпису, ви повинні піти до комуни та замовити новий. Це, на жаль, далеко не єдині сфери, де можна скочити в халепу. Є купа інших схем та варіантів отримати неприємності. В мене зараз є кілька знайомих дівчат, які саме займаються консультаціями в сфері трудових конфліктів, і, на жаль, вони в мене зараз всі в режимі дід, маза і зайці. Кажуть, Оля, це якийсь капець, ці схеми з'являються щодня. Нові і нові українці йдуть, і доки з одним роботодавцем розбереться, він ще інших троїх привезе і їх надурить. Тому, на жаль, все залежить від вас. Данська система правосуддя повільна і не завжди, на жаль, ефективна, а шахраї хитророблені і вже знають, як перестрахуватися для того, щоб не попасти під відповідальність. Тому задача не попастися на шахрая саме
Ваша задача тому бути обережними, використовуйте здоровий глузд і критичне мислення. Хай вам щастить, не попадайтеся на шахрайські схеми і бережіть себе. Всім па-па, побачимось в наступних відео.